Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні відео не про рибалку, сьогодні поїхали до Сальцбурга. Зараз йдемо до готелю. Всі мої друзі пішли вперед. Я так по дорозі ставав, знімав природу. Тут біля мене недалеко протікає річка. Дивіться, яка красота. Сьогодні погода весняна, тепло, більше до 20 градусів. Я навіть не сподівався. Річка велика, могутня, тече з гір. Приїхали, друзі, аж на 2 дні. Точніше, 3 дні і 2 ночі на вихідні. Так що буде час походити по музеях, познімати щось цікаве. Ну, а рибалка, друзі, буде пізніше. Тому що, крім рибалки, є багато цікавого, що хочеться подивитись. Яка красота там вдалині, гори, ще повністю снігом. Дуже, дуже красива річечка. Вся моя банда спереді, я постійно відстаю, стаю, щось знімаю цікаве. Уже догнав їх. Компанія сьогодні у мене така дружина, 2 колеги з роботи і їхні родичі. 2 друга мої. Ми собі прогулюємося так гарно, теплесенько. Погодка сьогодні просто бомба. Що, як настрій? Класно. Свіжо так біля річки, правда? Гарна. Цікаво, погода. Скільки градусів? Ну, погода суперова. Тепло, може 20 з чимось навіть. А дивіться, знову річка. Зніму себе на фоні річечки. Вітерець такий приємний. Класно. На дворі, друзі, так тепло, що мені захотілося морозива. Не втримався. Смакота. Ми вже йдемо 40 хвилин. По дорозі стали в магазин. Купили водички, морозиво. І ще десь приблизно 25 хвилин і будемо біля готелю. Якась така будівля цікава. Невеличке озерце і з боку будівля. Одна сторона у воді. Все, що не побачу, якісь водойми, озера зразу цікаво мені знімати. О, друзі, карп плаває. Дивіться, риба плаває. Бачите? Стоїть у воді. Я зараз вам зніму. Тут стоять 2 карпи у воді. Бачите? А тут ще пару штук пливуть. Я не знаю, чи буде видно на камеру. Я потім попробую зближити вам.
Поплили, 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 бачите? Я тут теж рибу знайшов в Австрії. Клас. Вода невелика, але рибка плаває. Зараз за нею піду чуть-чуть. Вода прогрівається і рибка вся виходить на мілину. Ідемо вроді попри такий невеличкий потічок. Ну, але я там бачив рибу маленьку. Не знаю, або форель, або маленькі голавлики плавали. Така собі річечка, що можна перестрибнути її. І рибка є. Ще трошки. І ми біля готелю. Друзі, вже підходимо до готелю. Дивіться, така скала. І наш готель на самому верху. Бачите? Жовтий будинок. Це капець, це буде красота. Там ми будемо все бачити, всю красоту Австрії. Друзі, вже підходимо до готелю, оце наш готель. Це, звичайно, був жарт. На що тої будівлі зверху великої. Точніше, на великій висоті, так що вже мене кличуть, йдемо заходити в готель. Що як? Не змучилась, поки дійшли? Христь. Трохи змучилась, йой, бідолашка. Жарко, правда? Погода гарна. Класно, ми йдемо зараз трошки відпочинемо, півгодинки і... будемо заселятися, ну. Вип'ємо пивко німецьке. Так. Наша кімнатка. Де ми будемо спати? О. Двохпорохові ліжка. Ну, гарно, уютно так, ну. Тут для молодят, а тут для дітей. Двохповерхові. Класно. Так що ми перевдіваємося і йдемо десь гуляти. І знову ми прогулюємося біля річки. Ідемо до центру. Зараз підійшли до старого міста Австрії. Сьогодні другий день нашої прогулянки по Австрії. Зараз знаходжуся в старому місті. За 15 хвилин йдемо на замок, так що залишайтеся на каналі, буде цікаво. Така тут красота, люди гуляють, є тут такі карети на прокат, що можна кататись. Погода сьогодні дуже класна, тепло. О, дружина фотографує коників. Як? Сьогодні. Краще, ніж вчора, правда, тепліше навіть? Ну, тепліше. Сонечко. Як тобі Австрія? Подобається?
дуже гарно. Чим подобається тобі? Дуже рекомендую сюди потрапитись. Mm. Класно, чисте місто, дуже цікаво. Так що сьогодні гуляємо далі. О, друзі, цей замок. Зараз будемо підніматися. Там є спеціальна лановка, якою піднімаєшся нагору. Так що ми зараз йдемо помаленьку до цієї лановки і будемо підніматися до цього замку. Просто красота. Like it's not like.
Все, друзі, ми вже на верху. Красота просто не передати словами. Весь Сальцбург як на ладоні. Я б ніколи не подумав, що така будівля велика. Ми купили таку карту. Цілий день сюди може ходити за дурно. Ми піднімаємося ще на вищу висоту. Ми зайшли в музей старовинної зброї. Тут є обладунки. Старовинна зброя. Знизу арбалет.
Тут самі лабіринти, ходиш, цілий день можна ходити. Ну це фортеця. Фортеця мощна. І знову краєвид. Вже помаленьку спускаємося вниз. Вже замок позаду, ходили ми там 2 години, хто в Австрії, всім рекомендую сюди йти на екскурсію. Дуже класно, просто велика дуже будівля, дуже цікаво, так що позаду якраз вже. Ну а ми прогулимося далі.
Fantastic. Oh, there's in combination. Зараз, друзі, заходимо в музей, так що говорити нічого не буду, тут дуже тихо, зніму для вас цікаві кадри. Така релаксова кімната. Thank you.
Що вам, друзі, скажу? В музей ходили, але я, якщо чесно, нічого не зрозумів. А ти як? Що зрозуміла? Але це добре, що ти не зрозумів. Може бути. Може в тому... Якщо ти не зрозумів, значить ти нормальний. Може і так. Тому що, як на мене, там нічого цікавого не було, але люди там ходять, так що... Пишіть коментарі, а ну, як вам? Сподобалось то? Мені, наприклад, так особо... Ніяких вражень від того не мав, але вийшов такий, як в тумані, якщо чесно. Може, якраз в цьому весь сенс цього музею. Так що так, але подивитися треба. А ми далі прогулюємося. Красота. 20 хвилин тому були на цій скалі, там є така стежка, прогулювались, обійшли її, а тепер вже під скалою. Тут якийсь є тунель, йдемо зараз до підземного переходу. Так зрозумів, що можна цим переходом перейти на другу сторону міста. Так як я думав, підземний перехід. Одна сторона для пішоходів, друга для велосипедистів. Повністю камінь. Але дуже цікаво зроблено, так дивіться. Сюди пішком йдуть, а на цю сторону йдуть велосипедами. Ну і ми вийшли зовсім на другій стороні міста. Цікаво так. Steigemöglichkeit zur Linie 22.
Зараз друзі приїхали до музею Red Bull. Яке гарне приміщення. Всередині є машини спортивні, Формула 1. Ну і цікаво досить. Так що зараз зайдемо всередину, подивимося, що там. Це літак просто капець, правда? Що, ну цього літака я не сподівався побачити такого здоровенного. Це просто капець. Дякую за перегляд!
Що, як враження? Від чого саме більше враження? У мене від цього самоліта великого. Тебе теж? П'ять. Та від всього. Що скажу вам, друзі? Ну, музей Red Bull мені сподобався. Дуже цікаві самольоти, машини там. Сюди варто сходити. Дуже цікаво. А зараз хочемо йти прогулятися. Тут самольоти злітають з аеропорту. Хочемо йти глянути тут, що тут цікавого ще є. Злетів один. Це класно. То треба йти десь там. Туди далі обійти, якщо так за територію. І там цікаво подивитися, як вони злітають. Це просто капець. Тут теж якийсь самоліт є спортивний. На цій стороні. Пішов самоліт на взльот. Ми хотіли підійти десь ближче, щоб бачити, як він злітає, але, на жаль, тут все обгорожено. Доступу немає, щоб побачити, як він злітає, але цікаво. Це музей, а це другий ангар, то є на самоліти. Я так зрозумів, що це якийсь гараж, де є дуже багато самольотів. Дуже багато людей теж. Всі гуляють, фонтан. Гарні алеї такі. Фонтан дуже красивий. Ну, свіжо дуже біля басейну. Ну, відчувається, як падає бризк води.
там вдалині видніється ця фортеця, що ми були сьогодні. Друзі, ми сьогодні ще вирішили на вечір собі адреналіну трошки. Хочемо поїздити на машинках спортивних. Так що йдемо питатися, що там як, розузнати хочемо і будемо їздити. Так що буде цікаво. Друзі, хочу вас розчарувати, тому що все, зайняті. До кінця робочого дня працюють вони до 9-ї години. Ми прийшли, хотіли купити ступ, покататися. Але, на жаль, все зайнято. Так що йдемо відпочивати в готель. Завтра до 11-ї години вже маємо зібрати речі і будемо їхати додому. Ну що ж, друзі, вчора чуть-чуть погуляли вечором, йшли на готель, поспали, сьогодні проснулись, в 3-й годині вже їдемо додому, зараз 12-та година, так що такі получилися у нас веселі пригоди. Так як у мене канал «Рибалка. Активний відпочинок», я для вас вирішив зняти таке відео. Так що бажаю всім міцного здоров'ячка. До наступних зустрічей, друзі. Зустрінемося на рибалці.